Із трибун на футбольне поле. Перед грою чергового туру чемпіонату України серед команд другої ліги у групі А. Переполісся вболівальники червоно-чорних зіграли матч із фанатами команди суперника Житомирського Полісся. Гра вийшла цікавою та видовищною. Подібна ініціатива згуртувала фанів. Дуже цікаво було поїхати подивитись на стадіон і на гру. І дуже цікаво, що проводять гру між болівальниками перед матчем. Так, це здружнює. Я люблю взагалі футбол, я залюбки згодився піти пограти. Це дуже цікаво, я думаю. І для вболівальників Вереса також нас побачити, з нами пограти. Вболівальники футбольного клубу «Полісся» розповідають, такі матчі для них не перші. Втім, щоразу охоче відгукуються на пропозицію пограти у футбол. Ми були на Кубку Півночі Києва, на турнірі серед фанатів, його Оболонь організував, двічі грали, в Страю були на турнірі, з Вінниці грали, в Макарові грали, ну і тут вперше. Вболівальники Вереса грою теж задоволені. Таким чином, вкотре, кажуть, висловлюють підтримку своїй команді. Футбол – це завжди корисно не тільки для здоров'я, але саме більше це позитив. Для нас, наші вболівальники, також в нас збирається їх дуже багато, і всі от навіть підтримати приїхали нас на футбол. Команда сьогодні дуже хороша, суперник, збалансована і дуже багато емоцій. Один із наймолодших вболівальників червоно-чорних – 10-річний Арсен. Каже, від гри у захваті. Я вже граю вдруге. Мені це дуже сильно подобається – грати в футбол з іншими містами. У підсумку рівняни здобули Кубок України серед вболівальників, перемігши житомирян з рахунком 8-1. Юлія Павленко, Олександр Бойко. Новини Рівного.